Україна захищає не тільки власну незалежність, але й східний кордон демократії. З такими словами сьогодні Петро Порошенко виступив перед майбутніми військовими. Президент України відвідав столичний військовий ліцей імені Бугуна у промові до курсантів. Петро Порошенко зізнався. Ситуація на сході України вкрай складна. Ситуація ще більш загострилася в останні дні. проти України. Зараз розпочалася пряма неприхована агресія з боку сусідньої держави. Це докорінним чином змінює обстановку в зоні бойових дій, ставить нові і на порядок складніші питання перед нашими силовими структурами. Ми зараз ретельно аналізуємо події останнього тижня, висновки будуть серйозні. В тому числі і кадрові, і от щойно з'явилася термінова новина, Порошенко хоче переконати Вашингтон, щоб там визнали ДНР і ЛНР терористичними організаціями, і також хоче, щоб Україні дали статус основного союзника поза НАТО.